повинні поговорити про навчання і узгодити деякі питання. Дуже погано написали дві зарубіжні літератури. Що сталося?
пупырышки, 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 пупырышки. У нас на районе не звонят, а звонят. Стены все в баллоне. Вася, что ты гонишь? У нас на районе, в районе, на районе, на районе, на районе, на районе, на районе. Ти чомусь смієшся? Тебе не лякають твої оцінки?
Державну атестацію за 9 клас складати.